Світлодіодні світильники відрізняються довговічністю, потужністю і високою ергономікою. Ці пристрої формують ідеальні умови для зовнішнього освітлення та скорочують витрати на електроенергію. Зручні у використанні, що спрощує обслуговування вуличного освітлення. При цьому передача кольору і яскравість світла значно перевищують аналогічні показники натрієвих ламп. Це головні причини, які спонукали міську владу Тячева перейти на LED-освітлення. В цьому році ми по вулиці Оемійській Незалежності і вулиці Кошета ми поміняли натрієві лампи, які мали 150 Вт плюс пускачі до 40 Вт. Це, вважайте, біля 200 Вт кожна лампочка мала. Ми тепер поміняли на світодіодні світильники, які були 50 Вт. Це ми втретє зменшили потребу світла на цих трьох вулицях. Цікаво, що все працює в автоматичному режимі. Лампи запрограмовані на тривалість світлового дня. Ми ще років 8 тому закупили в Харкові. Є такий таймер старт, називається старт 1, старт 2. Ми взяли третє покоління, старт 3, де закладується програма довготи дня. І як день йде, так воно і включається. На кожну минуту швидше, пізніше, ранком відключається. Так що воно по довготі дня настроєно на 365 днів. І ми практично в автоматичному режимі бачимо. На наступний рік у планах перевести на економне освітлення практично всі центральні вулиці – Нересинську, Голоші, Комсомольську, Івана Франка, Чехова, Пушкіна та Московську. Щодо населених пунктів, що входять до об'єднаної громади Руське Поле, Тячівка, Лази та Округла, то у цих селах також подбали про вуличне освітлення. У деяких воно взагалі з'явилося вперше. Повністю село Руське Поле, село Тячівка, село Лази, вони повністю освітлені. Ми затратили, можна сказати, по мільйону, і там більше мільйона гривень затратили на освітлення. Поставили економ-лампи, не більше 30 ватт лампочки, які стоять економні. І буквально тепер, от цими днями, я даю вам інтерв'ю, ми буквально до кінця тижня закінчуємо освітлення села Округла. Це буде такий подарунок. Різдвяний, новорічний для жителів села. Зекономлені кошти є куди спрямовувати. Наприклад, на ремонт адмінустанов, садків, шкіл та переведення їх на альтернативні види опалення.